Усім доброго дня вам. Я тримаюсь як можу. Праця допомагає відволікатися від війни. Осінь поступово приходить у Харків. Колись було літо. Головне, щоб усі, ми, українці, були живі, здорові. Все таки макулатурні справи, здоров'я. З маленьких гарних перетворюються у Харкові, в Україні. Утворилися та живі точки, на зло, і я шалено цьому радий. Може колись, я назбираю грошей на Samsung Galaxy Ultra, і буду блатним двірником.